10 вересня в Україні відзначають День фізкультури і спорту. Свято краси, здоров'я, перемога, іноді невдач в нашій державі в особливій пошані. Адже мільйони людей уподобали собі якийсь вид спорту, що приносить насолоду для душі і тіла. Керівники обласної ради та облдержадміністрації вручили почесні відзнаки кращим спортсменам та їх тренерам Прикарпаття. Майже 60 кращих спортсменів та їх тренерів Івано-Франківщини отримали почесні нагороди на честь свята. Тут учасники Олімпіад, чемпіонатів Європи і світу, першості України. Серед нагороджених – тренер Івано-Франківської ДЮ США Ярослав Маланюк, який майже 30 років віддав вихованню спортсменів з метання молота. Було дуже багато чемпіонів України, але найбільший успіх прийшовся вже з 2005 року, коли мій учень попав на чемпіонат світу в Маракеш. Браляк Ярослав, який виконав норматив майстер спорту ще в юнацькому віці. І тоді якось так пішло. Почав готувати спортсменів низького класу. Це і Мисливчук Володимир, майстер спорту, який виступав два рази на чемпіонатах світу в Вірджинії і в Донецьку. Був фіналістом, правда, чемпіонату світу. У 2015 році він був п'ятий на чемпіонаті Європи серед юніорів. І після нього вже Михайло Горлюк, який став срібним призером чемпіонату світу в тому ж році, 2015 році, в Колумбії. Спортсменів привітали голова обласної ради Олександр Сич, заступники голови облдержадміністрації Ярослав Паранюк та Ігор Пасічняк. Нагороди від влади, любов і пошана від людей, спортсмени, як і артисти, люблять, коли їх шанують, їм аплодують.